Це єдиний на всю Рівненську область центр стерилізації безпритульних собак. Тут тварин каструють, доглядають, випускають на волю або ж знаходять господаря. Впродовж 6 років за безпритульних собак у Рівному відповідала керівник центру Тамара Лук'янчук. Однак вона звільняється. Постійні п'янки, сварки, неякісна робота, конфлікти. Останній був випадок взагалі такий кричущий, але був би питання, або я, або ловець, обрали ловця. Це дуже дивно, насправді. Але при зарплаті 3200, хто захоче з нормальних чоловіків йти працювати? І ось так посада стала вакантною. А оскільки святе місце пустим не буває, цю посаду виявили бажання посісти аж 2 зоозахисниць. Перша претендентка – Оксана Романишина, ветеринар за освітою і з відповідним багаторічним стажем. Зазначає, те, що твориться у центрі стерилізації, її неприємно вразило. Як там люди можуть працювати в таких умовах? Коли відкрилися ворота, там запах стояв такий стійкий запах. Чому собаки ходять по території? Чому розносять вони інвазійні інфекційні захворювання? Вони ходять, гадять по території скрізь. Така характеристика єдиного в області собачого притулку присутніх обурла, оскільки, кажуть, пані Оксана ні разу не цікавилися життям центру. Ви ні разу не були, це тільки вчора зайшли подивитися, щоб ви сказали, що я була. Вас там ніколи не було. Її опонентка Наталія Ющук за фахом акторка. Та, незважаючи на це, хизується доволі солідним послужним списком. Фантомка, 400 собак, кастрованих, перетриманих, перероблених. 64 собаки з притулку Аліси були забрані мною, прокастровані ветеринаром під моїм власним доглядом, повернені – це 2 місяці важкої праці. Приїзд в 2014 році лап, прокастровано більше 200 собак і коти. Та й така відданість безпритульним тваринам у присутніх не викликає довіру. 2 роки в вагончику сиділи коти. Як туди? Зайти не можна було, тому що у вас то ви хворі, то ви те, то ви це. То 4 дні коти сиділи голодні. Отож, одні вагаються у ставленні пані Оксани до тварин, інших непокоїть відсутність відповідної освіти у Наталії. Тамара займалася цим 5 років, ніхто не спрашував за образування. Всі приходили, всі просили, зачем. Для этого есть там и ветеринар, ставка ветеринара, который этим занимается. Вы хотите, чтобы директор и руководил, и лечил, и убирал, и отгавкивался от нас еще всех. Хто ж буде новим керівником, вирішували присутні шляхом голосування. За пані Оксану підняли руки 10 осіб, Наталію підтримало 17. Не всі зоозахисники із таким вибором згідні, оскільки вважають, брак знань дасть про себе знати. Так само, як і з попередньою керівницею. От почути із перших вуст, чому Тамара Лук'янчук звільнилася із займаної посади, нам, на жаль, не вдалося, оскільки вона не відповідає на дзвінки. Вікторія Бондар, Тарас Зензелюк. Новини Рівного.